Окупанти збільшили кількість блокпостів навколо Сєвєродонецька, розповів начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко. Місцева влада все більше займається якимись політичними справами, особистими справами, готуючись до можливого наступу Збройних сил України. Із останньої інформації дуже багато пішло скарг про те, що є заборгованість заробітної плати фактично по всім галузям. 23 травня на Сватівщині через обстріл росіян загинули місцеві жителі. Брат із сестрою, розповів начальник Луганської обладміністрації Артем Лисогор. На лінії зіткнення в Райгородці, скоріше за все, снарядом, можливо, ракетою. Під час атак наших позицій прилетіло в один із будинків, в якому загинули двоє наших громадян, юнаків, це дівчина 2003 року та хлопець 2007 року. За вчорашню тільки добу 105 разів обстрілювали Невське, Райгородок, Білогорівку. У визволених селах залишаються близько 120 людей, повідомив Артем Лисогор. Напередодні у Невське прилетіло 10 російських снарядів і ракет. Поблизу населеного пункту впало ще більш ніж півсотні боєприпасів. 413 разів вони обстріляли різними типами артилерії, 8 авіанальотів здійснили. Відбулось 5 боєзіткнень. В ході боїв 32 окупанта було знищено, 62 зазнали поранень і 4 потрапили в полон. Також було підбито бойову машину десанту, 2 мінометних комплекси і гармату, рапіра протитанкову, безпілотний апарат і навіть ескаватор,